Безпрецедентна антитерористична операція в Україні. Вибухи на центральному проспекті у Дніпропетровську підняли на вуха не тільки місто на Дніпрі. Чималий інформаційний резонанс здійнявся навіть за кордоном. Ще пак, Україні за місяць приймати Євро-2012, а тут якийсь розквіт тероризму. Як взагалі так сталося, що лишень минулого 2011 року СБУ порушила цілих 5 кримінальних справ за статтею 258 Кримінального кодексу «Терористичний акт»? Справді, в Україні періодично вибухи лунали. І суто побутові, і винятково кримінальні, і навіть терористичні прояви бували. Але так, щоб 30 поранених після один за одним 4 вибухів у місцях великого скупчення людей у центрі мільйонного міста із чіткою метою налякати і посіяти паніку. Такого в Україні ще не було. Анна Бабінець про перші результати слідства та головні версії. Це перші секунди після одного з вибухів у Дніпропетровську. Паніка у місті зростала прямо пропорційно до того, як 4 пекельні машини одна за одною з інтервалом у півгодини розривалися на центральному проспекті Карла Маркса. Смітники розліталися на шматки, вражаючи випадкових перехожих бетонними уламками. Ушов по дорозі, ударив осколок, що я не знаю, що бачили. Та нічого я не бачив, що він по лівій стороні. Тепер у центрі Дніпропетровська багато міліції та майже жодного смітника. Влада вирішила прибрати бетонні урни з центру. Сміття кидають, де кому заманеться. Ще один дивний крок у розкритті Дніпропетровського теракту. Дві зупинки, де спрацювала вибухівка, спиляли. Тепер люди чекають трамваїв просто неба. Дії міліції в день вибухів були професійними. Дії Служби безпеки, я сказав би так, саме в цей день були спільними з міліцією, але практика попередня, вона бажає кращого. Що мав на увазі Янукович, коли натякнув, що незадоволений роботою СБУ? Скоріш за все те, що вона не змогла запобігти терористичній загрозі. І як належить спецслужбі, заздалегідь не виявила і не знешкодила підривників. Президент створив цілий штаб з розслідування терактів у Дніпропетровську, залучивши туди всіх головних силовиків держави. Їм наказали знайти винних до 4 травня. Але того дня прізвищ не оголосили. Міністр Захарченко лише оприлюднив деякі деталі вибухів. Встановлено, що це пристрої оболонкові, фугасної дії, саморобні. Перший був згідно до висновків експертів, дорівнював 160 грамів тротилу, наступний 190 грамів тротилу, ще наступний третій був 230 грамів тротилу і останній 300 грамів тротилу. В якості уражуючих елементів використані були безпосередньо урни. Так виглядає вибух потужністю 50 грамів тротилового еквіваленту. Руйнівна сила такої вибухівки наближається до нуля, бо вибухівка лежала просто на землі. У Дніпропетровську люди постраждали від шматочків бетонних смітників. В'ячеслав Андреєв 8 років служив сапером у військовому спецназі. Потім ще 5 років працював вибухотехніком. От ви бачите імітація тротилової шашки. От так вона виглядає вживу. Как бы есть они разных размеров и объемов. Вот это 50 грамм тротила. Вот от такого тротила, только в большем немножко количестве, ну, грубо говоря, 5-6 таких шашечек, да, могли находиться в тих урнах, которые взорвались. В'ячеслав пояснює знаку оклику, що купити чи виготовити тротил майже неможливо. Швидше за все, організатори терактів створювали вибухівку самостійно, у домашніх умовах. Для домашньої добичі дуже багато рецептів, там, скажімо. Вы в интернете можете найти, да, поинтересоваться. Вот. Но химические взрыватели, они характеризуются только тем, что там либо вступают в действие какие-то жидкости, происходит химическая реакция, вот, либо растворяется
якась оболочка. Силовики, які завзято шукають терористів, жодних версій не озвучують. Та й інформацією діляться вкрай неохоче. Дізнатися більше можна самотужки, читаючи інтернет. Ось таке повідомлення від користувача під ніком Євробомбер з'явилося 28 квітня, на другий день після вибухів, на сайті аналітичного видання «Коментарі». Ми не хочемо лишніх жертв, тому не використовували поражаючі елементи. Це останній раз, коли ми уменьшаємо ущерб самі. Наші требування в конверті, в почтовому ящике возле почты в начале проспекта Кирова. Если правительство или олигарх-благотворитель их удовлетворит, акции прекратятся. Все детали в письме, адресованном МВД и СБУ, если наши требования будут игнорировать, будут новые взрывы. Кроме того, будут поджоги в транспорте. Сайт «Коментарі» від 28 квітня 2012 року. Цей текст цілком можна було б розглядати як погрози нездорової людини, яка ховається за інтернет-анонімністю. Якби не одне «але». За останні півроку було ще два таких звернення. І обидва у коментарях під новинами на тому ж сайті. Ми організували взриви в Харкові, Запорожжі і Дніпропетровські. Наші требування є у СБУ, МВД і прокуратури. В сусідній урні в синім пакеті письмо. Ми не остановимося, поки не виконають наші требування. Сайт «Коментарі» від 16 листопада 2011 року. А це повідомлення було опубліковано 16 листопада минулого року, через кілька годин після вибуху. Також у центрі Дніпропетровська і також у смітнику. Тоді загинув 27-річний Юрій Гібриченко. Слідство назвало його випадковою жертвою терористів. Варто пригадати й інші вибухи, про які, як про свої, на сайті видання «Коментарі» пишуть дописувачі, ймовірні терористи. 13 жовтня 2011 року у центрі Харкова вночі вибухнув смітник. Ніхто не постраждав, а навколо знайшли залишки пластикового контейнеру та металеві цвяхи. Тоді головний міліціонер Харківщини Віктор Козицький повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка, проте змісту її не оголосив. 21 жовтня 2011 року у запорізькому супермаркеті «Сільпо» вибухнула скринька у камері схову. Тоді теж, на щастя, жертв не було. Камера навіть зафіксувала підозрюваного, склали його фоторобот. Заступник прокурора області Віталій Береговських повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка з певними вимогами, з якими саме не сказав. 16 листопада 2011 року стався вже згаданий вибух смітника у Дніпропетровську, коли випадково загинув Юрій Гібриченко. Схоже, влада проігнорувала вимоги терористів, викладені у записках на місцях Харківського та Запорізького вибухів. Відтак вони вирішили нагадати про себе у публічних дописах під новинами, опублікованими у коментарях. Утаємничені дописувачі вже тричі саме тут брали на себе відповідальність за вибухи. Через тиждень після першого звернення з'являється друге. Напоминаем, что истекает отведенное на выполнение наших требований время. Сегодня, 21.11, в 14 часов должна появиться указанная в запорожском письме информация. Во вторник, 22.11, к 16 часам должно быть готово все остальное. Если нет, то готовьте труповозки. Ближайшую цель для следующего удара мы указали – это Донецк. Для родного города нашего правительства мы припасли заряды гораздо мощнее. Сайт «Коментарі» від 21 листопада 2011 року. Тільки з другого разу влада сприймає онлайн-погрози невідомих всерйоз. Наприкінці листопада 2011 року у Донецьку розгортають масштабні антитерористичні заходи. Посилюють патрулювання, шукають вибухівку, закликають донеччан до пильності. Про реальну стурбованість влади свідчить дипломатичний конфуз. 3 грудня на вході до театру опери та балету перевіряють навіть німецького консула, який користується дипломатичною недоторканністю. Але тоді вибухів у Донецьку не було. І от 27 квітня 2012 року. 4 вибухи у Дніпропетровську. Близько 3 десятків постраждали. І наступного ж дня нове повідомлення від ймовірних терористів. Знову на сайті «Коментарі». У цьому останньому листі повідомляється. Якщо влада не виконає умов, наступні теракти будуть ще жорстокішими. В декабре устройство в Донецке не сработало, и мы провели учения в Днепропетровске. Тут самая ленивая милиция, теперь мы полностью готовы к евро. Устройств было 4. Ничего МВД не обезвредило. Все сработало точно вовремя. Мы успели спокойно выехать, не боясь никаких проверок. Сайт «Коментарі» від 28 квітня 2012 року. За інформацією знаку оклику, СБУ з цього приводу вже опитувала керівництво видання «Коментарі», чия інтернет-сторінка чомусь була обрана для
для донесення грізних послань підривників. Нам також відомо, що правоохоронці перевіряли ту саму поштову скриньку на проспекті Кірова, про яку йдеться в останньому посланні терористів. Але жодних деталей наразі широкому загалу не повідомляють. Якщо дописи в інтернеті та реальні вибухи – справа рук одних і тих самих людей, то висновки невтішні. Територія дій підривників обмежена найбільшими промисловими містами Східної та Центральної України – Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Донецьк, де погрожували підірвати, але не підірвали, теж у зоні ризику. Два з цих міст – Харків і Донецьк – прийматимуть матчі футбольного Євро-2012 вже за місяць. А значить, за цей час владі конче необхідно знайти терористів. Тільки тих, у винуватість яких повірить більшість наляканого населення, а не випадкових стрілочників, на яких за давньою звичкою повісять нерозкриті злочини. Тим часом знак оклику знайшов смітники, які зникли з центру Дніпропетровська. Влада сховала їх на вході до літнього театру у центральному парку Глоби, біля якого і сталися вибухи. Це, між іншим, не надто безлюдніше місце, ніж трамвайні зупинки.